Всім привіт! З грудня місяця почали пенсіонерам видавати енергозберігаючі лампи. Як бачите, цього разу пенсіонери отримали лампи фірми Philips. Значить, 5 лампочок на одного пенсіонера, потрібно з собою мати паспорт та пенсійне посвідчення. Енергозберігаючі лампи класу F, як з великим, так і меншим цоколем. Тут написано 2019-2015 рік, як на одній, так і на другій упаковці. Ну, хто розбирається, поясніть, будь ласка. А ті, хто не розбирається, не пишіть в коментарях всякого непотребу. Чув такі випадки, коли пенсіонер прийшов на пошту, щоб отримати економні лампи, і працівники пошти кажуть, давайте старі лампи розжарювання на обмін. Але цього не потрібно робити. Скрізь в повідомленнях написано, що ніяких ламп для обміну приносити не потрібно. Лише паспорт, пенсійне посвідчення і отримаєте 5 ламп на одного пенсіонера. Друзі, напишіть, чи хтось з ваших знайомих пенсіонерів, ну, можливо, пенсіонери переглядають це відео, чи отримали ви лампи в грудні місяці, і якої фірми лампочки вам видали. Цікаво буде почитати.